На легендарну пісню, яку Тарас Чубай виконує ось уже 30 років, чекав увесь зал. Насправді це те, чого не вистачало. Знаєте, такого теплого кола, такого вибросу емоцій. Так сталося, що ця пісня, вона насправді допомагала справлятися зі стресом. Ми її співали з початку війни. Тарасу та його родині також дісталось. Місто Гостомель, де співак мешкав з дружиною та дітьми, рашисти окупували першого ж дня повномасштабного вторгнення. Їхати з рідного дому лісовими дорогами довелося просто під час бою. Будинок співака рашисти розграбували. Ми вже зараз трохи відійшли, бо спочатку ми там на будь-який голосний звук всі падали на землю. Багатьом людям, на жаль, це зараз дуже знайоме відчуття. Переживання вилилися в нову пісню «За усе святе». Її прем'єра відбулася 14 жовтня, а перше публічне виконання автором – на концерті у Цюриху. За усе святе, за братів сестер, вражий московите, будеш землі гнити. Майже половина програми – пісні на слова батька Тараса Грицька Чубая. Усю поезію німецькою переклала дружина співака Ольга. Вона декламувала вірші під музичний супровід. Ми хочемо донести поезію, і для цього потрібні якісні переклади. Я довго працювала над цими перекладами. Зараз все звучить інакше. Ті тексти, які раніше звучали не в цьому контексті, більш спокійно, зараз це все дуже пронизливо. Тепер абсолютно це все як натягнута струна. Концерти Тараса Чубая в Австрії, Німеччині, Швейцарії збирають натовпи глядачів. Зараз ми по німецькомовному світі, так би мовити, пропагуємо українську культуру, і це дуже гарний відгук має. Після того, звичайно, багато розмов. Ми розвінчуємо певні міфи про цей болотний край, який коло нас близько. От. І це така культурний фронт, працюємо на культурному фронті. Зберігати ідентичність і відтворювати традиції – одне з основних завдань тих, хто не на фронті. Переконана одна із організаторок концертів у Швейцарії Поліна Андермат. На сьогоднішньому концерті було також дуже багато дітей. І це саме те, що ми хочемо передати наступному поколінню, нашу етнічну спадщину, нашу культуру, нашу єдність, нашу непоборність і нашу шалену жагу до свободи. І саме це робить Тарас Чубай, майстерно зачіпаючи особливі струни душі. У нього досить патріотичні, змістовні пісні. І надзвичайно приємно, що він відвідує різні міста Європи, щоб ми гуртувалися, щоб ми розуміли, де наше коріння, і щоб ми розуміли, хто ми такі є. Сам Тарас помітив, що зараз його глядач найбільше полюбляє композиції, що підносять силу духу. Якби до моїх пісень прислухалися років 20 з гаком тому, деяких трошки уважніше. А то коли почалося вторгнення велике, то тоді почали ці всі радіостанції до мене дзвонити, просити мої треки, так? А останні 20-30 років на мене уваги не зверталися. Та не досі прийде осінь, ми усі розбіжимося поруч, русифіковані міста. А ось ситуація з русифікованими містами, які нині рівняє із землею рашистська артилерія, невдовзі зміниться, впевнений Тарас Чубай. Воно почне мінятися, можливо, не так швидко, як хотілося би, але основна зміна буде, коли діти виростуть, ті, які зараз це все бачать. А поки він співатиме, щоб підтримувати, повертати віру та об'єднувати своєю творчістю людей. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.